Школьники, творческие коллективы, воспитанники интернатов, детских домов, центров реабилитации города и области. Более 4000 детей из 60 учреждений прошли маршем по центральной аллее парка Горького. Наимассовейший дитячий парад. Рекорд встановлено. Мы установили рекорд, который, больше всего детей сюда пришли, в этот парк. И он будет занесен в книгу рекордов. По словам представителей книги рекордов Украины, подобное достижение было зафиксировано 3 года назад в Херсоне. Тогда в праздничном параде участвовали 648 детей. Ми щороку маємо на День захисту дітей дитячі рекорди, але такого грандіозного, такого масштабного рекорду ще не було. Діти провели, знаєте, не просто дитячий парад, це вже цілком дорослий парад з усіма атрибутами параду. Ми хочемо, щоб о нашому Харкові, о наших дітях, о подвигах наших дітках знав весь світ. І я хочу сказати, що від поступка наших дітей залежить наше майбутнє. А майбутнє України, звісно, буде світлим, добрим і, найголовніше, мирним. Юлія Жукова, Дмитрій Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».